Марихуана у копченому салі. Саме таким наїдком хотіли поласувати в'язні. Посилка із традиційною українською стравою, приправленою забороненою травою, надійшла з Житомира. Було зафіксовано в Городищенській виправній колонії. Однією спробою була передача 4 пакунків з зеленою речовиною рослинного походження, яка була ретельно замаскована в копченому салі. Дана посилка надійшла, як вказано на поштовому маркуванні, від жительки міста Житомир. Іншого засудженого хотіли підлікувати таблетками із наркотиками. Так, у баночці з йогуртом були 20 капсул, усередині яких містилась біла порошкоподібна речовина. На поштовому маркуванні вказується, для кого дана посилка призначається. Засудженим проводиться бесіда, в результаті якої роз'ясовується, наскільки правдива інформація, що дана посилка надіслана саме для нього. Про дані факти працівники колонії повідомили співробітників Рівненського райвідділу міліції, речовини направлені на експертизу.